І знову про тих, чиї зусилля допомагають нашим військовим боронити країну. Хмельницькі волонтери зібрали чергову партію допомоги, котру з дня на день повезуть на східний кордон. Цього разу закупили спеціальну амуніцію, що дозволяє ефективніше справлятися з місіями. У чому її перевага, дізнаєтесь з нашого сюжету. Дані пластини зготовлені із металокераміки. І по всьому, скажімо так, якщо навіть бронежилет класу 5+, дві пластини весять 10 кг, то дані пластини, дві пластини, весять всього-навсього 5 кг. Легкі та, головне, надійні. Ці пластини 6-го класу захисту вже незабаром служитимуть воякам на Сході. За рахунок своєї ваги вони значно спрощують виконання бойових задач. Кожен комплект ми відмінусували з групи по 5 кг з чоловіка. Ця група може вже облегчила на собі вес. 70 кг весу вони можуть взяти боєкомплекти або питання вже на задачі. Це суттєво важливо. Волонтерська організація «Патріоти України» закупила 7 таких комплектів бойових пластин, а це майже на 90 тисяч гривень. По допомогу звернулися до мерії Старокостянтинова, бо у цьому напрямку співпрацюють не вперше. Тільки завдячуючи нашій територіальній громаді, нашим підприємцям, організаціям, установам, ми маємо змогу сьогодні, я, Микола Степанович і всі, хто долучається до даної справи, допомогти їм там. Окрім підтримки свідомого люду, в районному бюджеті Старокостянтинова передбачили кошти для військових. Таким чином систематично допомагають бійцям з обладнанням та спорядженням. Маючи ці асигнування, ми одразу ж відгукнулися на цю пропозицію з фірмою, яка поставляє, уклали угоду, перерахували кошти. Це наш обов'язок, і я вважаю, що це ми повинні робити обов'язково. Про потреби вояків волонтери знають з перших вуст. Вони вивчили дорогу на війну, бо їздять туди щотижня. Ми їх приїхали, день, два, три там з ними побули, безпосередньо побачили, що їм треба. Бо ви коли там знаходитесь, ви самі бачите, що їм треба. Ви чуєте, що вони говорять, чим вони говорять, як вони живуть, як вони воюють, з чим вони воюють. Зібрану допомогу «Патріоти України» повезуть з дня на день. Усіх охочих запрошують до співпраці, аби разом підтримати наше військо.